Сегодня Всемирный день поэзии. Поэтому понятно, про что сегодня будет идти разговор. Но прежде чем представить своего гостя, я хочу вам показать сюжет про событие, которое случилось совершенно недавно у нас в Николаеве. Згідно традиції, людині року присвячується ода. О, славнозвісний поете, магістре, маестро, наше життя проминає так стрімко, мов скерцо, але звучить твоє слово гучніш від оркестру, бо достає твоє слово до кожного серця. І стародавні часи, і сьогоденні події все в нім вирує, гуркоче, гаряче та жваве. Так подаруй нам, поете, хоч крихту надії, бо без надії не діє і не існує держава. Гори карпатські і степиці засмагло-південні, не географічні, а біографічні ознаки. Ти перетворюєш наше незграбне буденнє в ноти прозорі, в джерельно освітлені знаки. Хай тобі доля дарує життєвої спраги, хай не старіє твоя волелюбна палітра, щастя любові, добра тобі, сили наснаги, вельми шановний земляче наш, Креміне Дмитре! Для нагородження на сцену запрошується Миколаївський міський голова Сенкевич Олександр Федорович. Шановні друзі, це є сьогоднішня заключна номінація, і мені дуже приємно, що саме мені дісталась така честь вручати цю нагороду, цю заслужену нагороду. І, мабуть, коли мені питають, навіщо йти і ставати міським головою, мабуть, для таких моментів. Я хотів би сказати, що сьогодні ми побачили багатьох людей, і там на екрані тих, кого вже з нами немає. Але всі ці люди, як і Дмитро Кремінь, вони є складовою частиною історії Миколаєва. Ви знаєте, іноді ніхто навіть і не знає, як по батькові Дмитра. Дмитра Дмитровича Кремня, бо він наш Дмитро Кремінь. Він частина ДНК міста Миколаєва. Як і ця програма, яка сьогодні зібрала вас всіх тут. Насправді програма «Городянин року», вона є в ДНК, і без неї Миколаїв вже неможливий. Але впевнений, що сьогодні, коли кажуть, знаєте, немає пророків у своїй вітчизні, ну нарешті Дмитро Дмитрович Кремінь знайшов своє визнання і став людиною року, городянином року у своєму рідному місті Миколаєві. Я хотів би побажати йому натхнення, бо натхнення насправді йому не треба бажати, в нього воно вирує, бурує. Хотів би побажати йому не здавати темпів, і так сталося, що нам дісталися дуже буремні часи. І саме в ці буремні часи вам доводиться працювати, але ви черпаєте і звідти, з цих часів, свою енергію і свою творчість. Хотів би сказати, що завжди за бурею приходить сонце, приходить мир і спокій, і впевнений, що у вас ще й буде багато років творчості, ви будете дарувати нам, миколаївцям, свою творчість і душу світові. Дякую вам. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я і миру всім нам. Спасибо вам огромное. Искренние аплодисменты. Победителю в номинации «Человек года». Конечно же, фото на память про это замечательное действие, которое сегодня здесь совершилось. Несмолкаемые аплодисменты, друзья, искупайте его сегодня в своей любви.
Человек года. Ну, достойно. Достойно и заслуженно Дмитро Дмитровичу. Я хочу напомнить только коротко библиографию поэта Дмитра Кременя за 2016 год. Вот вся книжка «Скрипка с того берега». Мы ее представляли. Мы ее представляли. Надрукованные творы поэта в Сполучених Штатах Америки английской мовою. У Китая вышла антология «Світова поезія». Там також є твори українського поета Дмитра Дмитровича Кременя. Я только кратко то, что было в 2016 году. Дмитро Дмитрович, но не только ж за поэзию дают такие премии, правда же? Ну, если вы хотите почути мою точку зору, то это был выбор народу. Мне казали давнину «Vox Populi». Рейтингова програма «Людина року», «Городяни року» існує 20 років. І в 20-му, так мовити, прологомені «Людиною року» Миколаєва став я. Угу. Для мене це дуже зворушлива і визначна подія. Ну ось в рамках цієї програми я був «Городянином року» 1999 року. Тоді, коли став лауреатом Шевченківської премії, ну, на хвилях піднесення, великого успіху у масштабах всієї української держави, української літератури. Пройшло 18 років практично з того часу, як я став Городянином року. Повернулися до цієї знаменної програми через рік перерви. Ну, я можу тільки подякувати Городянам року, людям року, тому що вони вже були і бізнесмени, і наш миколаївський мер Чайка, і наш губернатор Круглов, і міський голова Олійник, і наш незабутній друг Андрій Антонюк, і наш видатний фінансист, зернотрейдер, бізнесмен, людина справді масштабна, Олексій Апанасович Вадатурський. Я всіх пам'ятаю, всіх визначаю як людей історично знаменитих і знаменних для міста Миколаєва. Ну, а з літераторів ставали Городянами року, але людина року – я перший. Як людина року, я цим дуже дорожу. Це для мене не просто титул, це для мене визначна подія. Тому що я живу в Миколаєві вже 38 років. Я тут викладав в інституті імені Белинського, а потім в університеті імені Сухомлинського. Я викладав в університеті культури і мистецтв, миколаївський філіал. Я зараз викладаю в міжнародному класичному університеті імені Пилипа Орлика. Але найголовніше, я працював у журналістиці, у молодіжі, я зеті «Ленінське плем'я». Керував ліст-студією «Джерела» і ліст-студією «Бурвій». Ну, от, я вже 7-й рік керую Миколаївською організацією «Національний спікер письменників України». Незважаючи на те, що з роками є проблеми у всіх із здоров'ям, із територією, із нашою географією. Але я залишився людиною, яка стала щасливою саме тут, у Казанці. Миколаєві. І я дорожу тим, що наша нова Америка – це Миколаїв. Наша нова Україна – це Миколаїв. Наша Буська ойкумена і Львівська ойкумена – це ми з вами. Так що дякую сердечно. І це, знаєте, приводить до думки, що недаремно 500 років тому назад греки із Мілету, із Середземного моря, через понт Евксінський, Чорне море, припливли на береги і понту Евксінського,
і Дніпровсько-Бузького лиману, і осіли, і створили край Скіфської великої країни, свою країну, державу, місто, поліс, Ольвія, щаслива. А проблема пошуку щастя у нас завжди була. І в літературі це проблема пошуку щастя. Бо література, за визначенням, походить від латинської літери, літера. Роди її епос, лірика, драма. І оскільки мова йде про Міжнародний Всесвітній день поезії, заснований ЮНЕСКО і його генеральним секретарем Федеріко Майором, іспанським поетом, то ми це свято відзначаємо у всьому видимому цивілізаційному просторі. І я хочу сказати, що ми теж причетні до всесвітньої поезії, тому що ольвійський скіф Анахарсіс і зараз вважається одним із 10 найбільших еллінських мудреців і поетів. Крім того, що він винайшов анкерний якір, придумав, як підпалювати надовго вогонь у камінні, придумав легендарну золоту стрілу про образ ракети і літаків. Анахарсіс написав поему про Ольвію, і вона збиралася в уривках, 800 рядків, 800 стихів. Анахарсіс, Демокрит, Сократ, Солон, Аристотель. От уявіть собі, в якому колі древніх мудреців і поетів перебував наш легендарний земляк, скажімо так. І вже зараз є от фестиваль, є вже лауреати фестивалю поетів імені Анахарсіса. Треба мати світові бренди, треба мати світові напрямки цивілізаційного поступу. Ну і я радий, що у такому епічному, ліричному просторі зі мною прийшли наймолодші наші поети – це Світлана Кльосова, студент, філолог Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. І вже автор двох книжок «Уродженець легендарної Гурівки» Сергій Коломієць. Давай, Сергій, починай. Між нами лишився біль, не твій і не мій, він спільний. І з кожним стисканням долоні, торканням до шиї вій, він ставав чи сильніш, чи то слабнув. Пройшло вже багато годин, а в душі моїй зараз позначка дивна, мов невідоме місце на мапі. Між нами лишився біль, не те, щоб він був чимсь відчутним, лякає не страх це відчути, а болісність його згадування. І з кожним сплетінням в уст здіймалося щось ламке, миготіло світлом і гасло, подумки я програвав сомбрес форец, і від кожного доторку в серці нестворена рима зривалась. Дякую. Свята. І секс не настільки інтимний, як твої вірші. І зима не настільки холодна, як твої руки. Що ти ховаєш на дні своєї душі? Лиш муки. Розлука не настільки болюча, як наша зустріч в місті тисяч нечистих душ. Я не вірю у долю, її неминучість, ані руш. Можу сказати, що іноді згадую. Але з болом у серці, метелики мертві. Думаю і наче провалююсь, падаю. Ми усього лиш смертні. І чути про тебе, наче пірнати в холодну воду. А бачити у вісні десяте пекельне коло. Щоб не думати про тебе, я думаю про погоду. Час соло. Навколо мене тисячі чужих доріг. Твою затоптали ногами інші. Від тебе не лишилось нічого, чуєш? Лиш вірші. Красиво.
Я почну з вірша Кочубеєвна. У Кочубеєвни в Мотрі і ще не втрачені роки, що ніч от сліз гарячих мокрі її шовкові подушки. Мов піраміди древні склепи, скелет гарцює на коні, і місяць, наче лик Мазепи, застиг незрушно у вікні. Панська ніч з її неславою, дідівська піч малим мала, чужинські коні під Полтавою гризуть залізні будила, а може знову, може вкотре, гряде невольничий майдан, і над тобою, бідна мотре, сміється місяць молодан. Любов, інтриги, контрибуції, нові гетьмани на коні, вони ще впишуть конституції у той мотрі на спині. Кінбурн і Гілея, Еллада і Едем, тут пахне морем і лісом, спочатку залізом, а далі огнем, огнем і залізом, без золота олів'я тут золота, а рука на рамені. Чому ж мені сяють в сльозах крізь літа ці очі зелені? Люди молодые, а не задали ли вы пару вопросов метру нашему, метру Дмитриевичу Кременю? Будь ласка. Так, є одне питання. Я вже сам, в принципі, з ним стикався, і хотілося б, власне, почути, як ви, власне, боролися з цією проблемою. Чи були у вас творчі кризи, і як ви з ними боролися? Неможливо писати кожного дня і писати багато. Поезія приходить з натхненням, натхнення приходить нечасто, бувають страждання. Ви знаєте, що з 1850 по 1857 рік Тарас Шевченко за 7 років написав тільки невеличкий вірш. Відгукнувся на Кримську війну. Мій Боже, милий, знову тихо, було ж так тихо, аж гульки знову потекла, мерзенна кров. І так далі, і так далі. І написав 11 повістей російською мовою, які зараз не сприймаються однозначно, але це шедевральні речі, скажімо, і музикант, і художник. Що стосується мене, то я, в принципі, теж знаю і часи поетичного мовчання, коли просто приходять рядки, а немає подальшого осяяння на весь материк вірша або поеми. Ну, але не даремно ось писав Микола Ушаков, прекрасний поет російський, перекладач Кобзаря, чим продовжительней мовчання, тим удивительней річ. Є думка ні дня без рядка писати, ось, щоб не випадати з професійно, так мовити, настрої душі. Але жанрів багато, і я не знаю жодного поета, навіть Поль Валерій, крім поезії, писав, а він був великий естет, писав есеї. Якщо ви візьмете поетів-романтиків, то, звичайно, Михайло Петренко, автор романтичної пісні «Дивлюся на небо і взяв би я бандуру», то в нього залишилося від нього тільки ці речі, а він же писав і інші твори. Ми знаємо Гребінку, який написав шедевр російської мови «Очі чорні», але він же написав і пана Халявського, і «Ведмежий суд». Через те просто ти акумулюєш у собі в серці позитив, поетичний заряд, і приходять вірші, серед ночі приходять, вдень десь на вулиці. От нам Світланка Кльосова прочитала імпровізацію
як вона їхала у маршрутці і захотіла побачити рідну душу, чи, як зараз модно казати, онлайн, чи наживо. Тому, звичайно, фантазія, уява повинна працювати завжди. І якщо у вас є якісь паузи, то це тільки паузи. Як у вірші є клаузула, як є цезура. Прийде поетичний бог Аполлон до вас, прийде до вас поетична весталка, ну ось, покладе вам на чоло свою ніжну, тендітну руку, а на голову лавровий вінок, і все буде добре. Світлана, ти готова к лавровому вінку вже, чи ні? Нет, думаю, не готова. Не готова, да? Пока нет. Света, ну, твой вопрос, пожалуйста. А, вот Сережа спросил вас, как вы боретесь с отсутствием вдохновения. А расскажите, пожалуйста, что является для вас источником вдохновения и что повлияло вот на написание последней вашей книги? Что вдохновило вас? Скрипка с того берега. Вы знаете... Кожен день поет повинен жити, як останній день. Напруга повинна бути максимальна. І ця книжка зібрала більше 100 поезій. І я не можу сказати, що я просто так багато було. Діапазон був такий великий, переживань різний. Не розумієте? Це стосується і нашої сучасної трагічної ситуації, в якій живе Україна. І це впродовж багатьох років, якщо взяти вірш, повість наших літ. Я народився ще в імперії, хоч і не знав, що це вона, де правлять Сталіна і Берії, де Гітлер, голос, війна. Я знав про флот у Севастополі, про мавзолей вождя в Кремлі. Чому ж ми плачемо на попелі своєї рідної землі? Ви бачите, ніяк постколоніальний синдром у нас не проходить. І війна на Донбасі, коли історичні, нещасні жінки кричать «Хочу в СССР», ну як ти потрапиш? Двічі одну і ту ж ріку не вступають. І я вам хочу сказати, що багато чого. От, і смерть батька, і смерть Андрія Антонюка, і багато інших речей, які травмують душу і серце, вони, звичайно, обертаються поетичною матерією. Я хочу прочитати вірш «Гесіод», тому що Гесіод – це перший відомий у Європі поет. І це те, що нас усіх із вами осяює, освячує. Віктор Данилович, автор першого телевізійного фільму про цей богоспасенний, неймовірний, красивий край. Гесіод. І сюди залітає стріла. Тут Гілея, легенди і міфи. Під хрестом степового орла українців немає ще скіфи. Ще вчора Афіни, Мілет, о, щаслива, немає нам долі, і допоки не вб'є мене хет, винуватий усьому поет, дикі люди у дикому полі. О, завесе, а скільки жалю, скіфу й Елліну, звіру і птаху, тільки раз я тебе полюблю, край шовкового шляху, моє серце згорає до пта. У вогні молодень колона, і сюди залітає стріла, золотенька стріла Аполлона, понт оксинський, лиман, джерело, скіфський коник пасеться, так пошли свою пісню стрілу посередині серця. Бачите, і таке спадає на думку, і воно обертається поетичними рядками, зовсім коротенькі вірші і вірші більшого розміру. Я прошу прощення, ми мало поговорили зараз о поезії,
Вот. И давайте-ка мы продолжим этот разговор в следующей передаче. Я вам сегодня благодарю. А в следующей передаче мы продолжим разговор о поэзии, потому что вы говорите очень интересно, вас интересно слушать, и мы с удовольствием вас еще будем слушать вместе с молодыми поэтами. Хорошо? Дякую.